Михаїл Саакашвілі погодився стати перехідним прем'єр-міністром Грузії. У разі перемоги його політичної сили на виборах він має намір обіймати цю посаду не весь термін, а лише протягом стабілізації. «Я хочу допомогти своєму грузинському народові вийти з кризи», – написав політик у Фейсбуці. Наразі Саакашвілі перебуває в Україні і продовжує виконувати обов'язки голови виконавчого комітету Національної ради реформ.